Ми знаємо вже на сьогоднішній день понад 20 аварійно-небезпечних ділянок, щоб бути точним, це 24 аварійно-небезпечні ділянки, які розташовані на автомобільних дорогах Вінницької області. І одне місце концентрації дорожньо-транспортних пригод також знаходиться у нас на автомобільній дорозі. Першочергово завжди опрацьовуються місця концентрації ДТП, місця аварійно-небезпечні ділянки. Це, як правило, ці ділянки розташовані на дорогах державного значення. Ну, так склалося. Всі прекрасно розуміємо, там, де більше трафік, там відбувається найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод. Також поза увагою не залишаються залізничні переїзди. Це, можна так, найбільше місце, неймовірне місце, де відбуваються дорожньо-транспортні пригоди із тяжкими наслідками. Тому що у випадку зіткнення дорожньо-транспортного засобу з локомотивом чи залізничним якимось транспортом, наслідки стають якраз такі тяжкі. Настають. І також поза увагою не залишаються вулиці населених пунктів, зокрема в темну пору доби. На сьогоднішній день ми вже маємо прилади і засоби, щоб визначити рівень освітленості вулиць населених пунктів.